Жестовою мовою про війну. Вихованці кіноцентру «Веснянка» перемогли на міжнародному фестивалі короткометражних фільмів у Талліні. Шестеро школярів вражали баладою про мальви. Її ж дублювали мовою жестів. Чим підкорювали закордонного глядача – у наступному сюжеті. Балада про мальви – робота учнів обласного кіноцентру «Веснянка». Намалювала короткометражку 15-річна художниця Єлизавета. Вона розробила до мультика анімацію. Дівчина ділиться, хоча й малює вже 9 років, над мультфільмом працювала вперше. Створили ми за допомогою програм на комп'ютері, таких як там Photoshop, Adobe Illustrator. Малювали фони там, героїв, там, у героїв кожної там, деталі окремо. Руки, там голова, щоб потім могли рухатись окремими частинами їхніми, щоб це виглядало як гарно так. Загалом над кліпом працювали шестеро вихованців «Веснянки». У центрі сюжету – трагічна історія матері, яка чекає сина з війни. Та родзинкою стрічки стала пісня, виконана жестовою мовою. Її юні митці не знали, тож довелося вивчити. Ми вчились спочатку, як привітати з жестовою мовою, як познайомитись, як спитати, як в тебе справи. Тобто, ну, такі елементарні фрази. Ми спочатку вчили їх, а потім вже ми почали вивчати пісню. Був інтерес в очах, вони були дуже зацікавлені, дуже такі грайливі, хотіли, дуже багато питали. За майже півстоліття свого існування «Веснянка» виховала не одну сотню митців. І майже стільки ж в її арсеналі і нагород. Секрет успіху, діляться вихователі кіноцентру, тут і навчаються фанати справи. Не потрібно там їх дуже навчати. Вони дивляться навкруги, вони бачать, в них народжується це все, і вони це виливають у такі роботи, які ми, правда, ми дуже пишаємось. І, знаєте, ми отримали приз в Естонії не тому, що ми тепер з України і давайте нам тепер щось. Ми отримали цей приз, тому що він дійсно заслужений нами. Цьогоріч фестиваль короткометражних фільмів «Небачене кіно» проходив у столиці Естонії – Талліні. Роботи на міжнародний конкурс подали 385 учасників зі всього світу. Дніпряни виграли в номінації «Краща анімація до 19 років». Переможців оголошували онлайн. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».